Львів часто називають музичною столицею. Стільки тут відбувається фестивалів, конкурсів, прем'єр, гастролей. Про ці мистецькі події слухайте у програмі «Львів музичний». Інтерв'ю у студії, записи просто із концертних залів. Думки музикознавців відкриють нові сторінки безмежного світу музики. Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Львів музичний» і я її ведуча Наталка Криничанка. Мабуть, таки є диригентською та паличка, яку звикло називають чарівною. Бо світ, витканий ритмами і звуками, теж потребує узгодженості і порядку. А світ Львова музичного особливо тонко відчуває помах руки диригента, відгукуючись тремтінням клітинних мембран. І я радо вітаю у студії Львівського радіо гостя, пана Мирона Юсиповича, диригента Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Вітаю вас, Мироне. Вітаю вас. Знаючи ваш доробок, ви все своє життя свідоме, творче, професійне присвятили Львову. І сьогодні, коли ми говоримо про Україну і світ, про Україну, Європу, то розуміємо, що без музики, яка пов'язує нас з цілим світом, аж ніяк. І саме ви багато долучились до того, щоби без балачок, але Україна займала таке гідне місце у професійному музичному світі. Ви знаєте, мені сподобався початок, як ви повели цю розмову, тому що, якщо казати по правді, то справжня людина творча, вона завжди є тісно прив'язана до ситуації, в якій вона перебуває. І якщо хтось каже, що він займається чистим мистецтвом, навколо рвуться бомби, гранати, люди вмирають, а я кажу, що ні, я буду тільки в шкарлупі своїй, от, ідеальні, то це неправда. Ну і зрештою можна пригадати Джузеппе Верді, який революціонером практично був, його Рісорджименто, його твори стали гімном національного в Італії. Ріхард Вагнер на революцію ходив, поліція за ним бігала. І ще багато-багато таких людей, дійсно, геніїв. Тобто вони не займалися чистою музикою, відірвані були від життя. Останнім часом я так обдумую в деякі моменти і завдання. Якомога швидше треба стати на ноги і стати міцними. Тому що те, що відбувається зараз, я так розумію, що це є цейтнот часу. Доля розпорядилася так, що нам даний цей час, його треба використовувати. І нам дано час, щоб ми за цей період короткий стали на ноги. І для того треба стати сильними. А що таке сильними? І тут я стараюся зробити якомога більше. І стараюся робити на найвищому рівні. Це не важливо, що я живу у Львові, а не в Нью-Йорку. Хоча Львів нічим не гірше. Я щойно вернувся з-за кордону, був в кількох містах таких, великих містах. І скажу, за Львовом просто відразу починається жаль. І приїздиш сюди, і це моє. І треба зробити так, щоб наші оперні театри, наша режисура, наша сценографія, наша вокальна школа, наша школа виконавства інструментального на духових інструментах піднялися. І щоб ми стали конкурентно здатними. І за цю сферу відповідаю я. За цю сферу, звичайно, відповідає міністр культури. І коли ми зробимо нашу сферу життя країни конкурентно здатною в світі, от тоді ми станемо сильнішими, міцнішими. З нами будуть рахуватися. От зараз, буквально вчора, зранку я повернувся з відкриття міжнародного фестивалю в Польщі. Фестиваль, на який запрошено представники, музиканти високого рівня 7 країн світу, ми відкривали. І ми зобов'язані, ми не маємо права показати якусь халтуру. Ми повинні показати не так, як всі, а повинні показати краще, що ми і зробили. От на інтернеті тішуся, що вже є рецензії, вже є відгуки, вже відео показують. От треба працювати ось так. Мироне, а з чим ви їздили зараз на конкурс? Перший відділ концерту оперні арії, дуети, ансамблі. З солістів я взяв своїх, з якими я працюю зараз, це оперний театр. В другому відділенні ми виконали опереткову програму, ту, яку возили по Польщі протягом останній рік з половиною, десь так. Біля 100 концертів давали. Це вже іде на ура. Мироне, але коли ми говоримо про українську музику, то згадуючи людей, які творили впродовж багатьох років, і в ті часи, коли не було державності України, я думаю, що якби Микола Лисенко озирався на міністрів чи на якісь державні питання, то, мабуть, він би не створив стільки музики. І так само це стосується інших композиторів. Можливо, існує інша Україна, яка є понад
усім і незалежно від того, що відбувається в історичному, політичному плані. Але на сьогодні ми маємо оту історичну книгу, написану у нотах, яку ми можемо читати. І дякуючи вам, коли ви відтворюєте це на сцені з оркестрами, переноситися, перейматися тими епохами і відчувати їх в собі. Знаєте, тут є ще такий момент, абсолютно з вами я погоджуюся, це так воно і є. Бо людина живе тільки тоді, коли вона займається творчістю. І от людина, коли творить, вона живе. Ця творчість – це ознака кваліту життя її. Якщо б я не творив, якщо б я не диригував, якщо б я не вивчав ті музичні твори, якщо б я не писав ті якісь там статті, поезію, моє життя по якості воно не було. І без цього ми не живемо. І що стосується української музики, та сама історія. Так, чи був міністр, чи не було міністра, якщо з тебе це, так би мовити, от так грубо, чи пре, от ця енергія творча, то ти будеш творити навіть в шухляду. І наше завдання зараз, як ми, як диригента, музиканта, моїх колег, співаків, музикантів, це все відтворити, показати людям і понести в світ. І зараз ми слухаємо увертюру до опери «Тарас Бульба» і «Козацький марш» Миколи Лисенка. Повертаємося у студію і нагадую, що з вами програма «Львів музичний» і сьогодні мій гість – диригент Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької пан Мирон Юсипович. Мироне, маємо цього року 3 ювілеї Івана Франка і розуміємо, що творчість Івана Франка не оминалася увагою композиторів. Ви знаєте, цікаво, що? Що музики цієї абсолютно в Європі ніхто не знає. І я глибоко переконаний, що в радянські часи це робилося свідомо. Хоча опера, коли вона була написана і показана вперше, то вона зробила фурор просто. І її ставили в Прибалтиці десь в 70-х роках. І в Москві показували. Ярослав Ощак, такий геніальний диригент львівський, робив її. От. І тим не менше, після того воно все кудись пропало. В репертуарі тепер у нас є. Проблема є інша. Проблема інша, що треба якісно виконувати. І ще один феномен є. Це радянський композитор. Київський радянський, який написав багато опер. Єдине лише ця опера досягла такого рівня. Чому? Тому що людина писала щиро. Він захопився Франком настільки. Це, знову ж таки, коли одна творча людина захоплюється продуктом іншої. Значить, є перше джерело від Франка, і Мейтуса настільки це захопило, що він виникнув в цей фольклор український. Він вивчав це. Він настільки розробив цей матеріал музично-симфонічно, що це став геніальний твір. От. І коли ми це виконували, скажімо, в Берліні, це, що записано це наживо, концертгаус Берлін в центрі Берліна, такий зал знаменитий, в Мюнхені виконували, то німці були просто заскочені. Вони не могли повірити, що це така музика українська, що вона у вас є, чому ми її не знаємо, чому ви її не показуєте. І зараз ми слухаємо інтродукцію і хор «Украденого щастя» Юлія Мейтуса. Thank you.
Повертаємося у студію і нагадую, що з вами програма «Львів музичний» і мій сьогодні гість Мирон Юсипович, диригент Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Але, як то кажуть, талант ходить не один, і у мене в руках дві ваші поетичні збірки. Одна з них «Чи варто скрипку в руки брати» і «Гармонія сфер». «Гармонія сфер» ілюстрована декораціями Львівського національного академічного театру опери та балету, і пригадую, що була ціла програма, яка так і називалась так, «Гармонія сфер». Так, це був мій проект, один з моїх, на який, на жаль, тепер не показують, хоча він рахується в репертуарі. Ну, я думаю, що ми вже повернемося до цього. Мене зацікавила музика, живопис, світло, поезія разом. Це все є джерела, якісь імпульси енергії творчої, які сходяться, я їх стараюся звести в одне, і от вони працюють разом. Причому, що цікаво, що поезія з'явилася вже в кінці. Пізніше. Виконується музика Вагнера, полотна художника показується, світло працює там. І драматургія музична, я старався об'єднати драматургію музики з живописом, світлом, як це працювати, от, щоб воно разом впливало на людей. А потім в кінці, коли вже я це зрозумів, ну, коли побачив цей продукт, якось захотілося дуже коротко, лаконічно передати, власне, зміст фрагменту з цього. І передати цей зміст можна, звичайно, словами також, але прозою. Але поезія має в собі дуже унікальну властивість, що дуже можна поезію лаконічно, ну, кількома строфами сказати дуже багато. Як для мене це щось унікальне. От чому я з часом почав займатися цим, що це надзвичайно цікаво. Можна велику думку якусь, глибоку думку виразити буквально кількома рядками. Прозу це треба було писати там сторінку, дві-три. От. І от така з'явилася ідея. Я додав до цього проєкту ще поезію. Ікона. В музейній тиші на стіні скромно висить стара ікона. З глибин віків про щось мовчить, така далека і знайома. Бо пам'ятає дотик рук предка в 30-му коліні молитви шепіт, серця стук і хрещеної плач дитини. Мені ці лики дорогі, що в давніх фарбах ледь пізнати, тож перед ними він стояв, мій прасмиренний, празавзятий. Це той, що сіяв і орав, і скрипку вмів теж змайструвати, що честі вперто не віддав, хоч довелось і помирати. Збагнути важко, 800, та ти, свята, здолала тління, бо сила тисяч молитов в тобі, і духу ти мого коріння. Впродовж програми ви неодноразово сказали, що треба, щоб десь про нас чули, знали. От. Але чи знає сьогодні Україна своїх? Ви знаєте, питання, я би його так вузько не ставив. Ні, воно правильно поставлене, але дуже є багато складових цієї проблеми. Хтось недавно мені сказав, за кордоном, що якось аж дивуюся, ця людина каже, що у вас ресурс такий багатий, що у вас так багато народжується молодих, ну, тобто з'являється молодих людей з голосами. То чому не народжується у вас так багато на квадратний кілометр? Розумієте, що стільки всього є з одного боку, а з другого боку ви такі бідні. Розумієте, оце є проблема. А чому таке? Якщо аналізувати, чому це відбувається? Система організації життя. Оця, то, що в нас, знову ж таки, вже слово, вже мозоль від нього, корупція оце. Розумієте, прекрасна людина з голосом у Львові. От співає мене, вона не в театрі. Чому? Не буду продовжувати. Прекрасна ще одна була з голосом. Поїхала в Київ, взяли в Київську національну оперу. Через півроку вона відспівала щось 11 вистав Дон Карлоса Еболі партію. Це найскладніша мецосопрано партія. Можете сказати, хто це? Князєва. Я з нею Бадматер продиригував, почув її голос, я був ошарашений. І хочете чому сказати, ви... що ми втратили? Не в театр, звичайно. Так. Розумієте? І такого багато то є. Розумієте? Я не буду зараз називати. А чому? Тому що організація сама побудови театру, організація роботи самої, репетиції в театрі. Це все треба міняти. Як міняти, ніхто не знає. Тобто знають, а їх не слухають.
Але ще, мабуть, треба слухати саму публіку. Звичайно, в першу чергу. Ви знаєте, що колись дуже давно старший колега, ну, до якоїсь міри мій вчитель, головний диригент тоді ж Ігор Лацаныч, пропонував зробити в театрі. От після кожної вистави анкетка на кріслі лежить, і щоб люди писали, заблокували. Хто заблокував би? Та самі народні артисти заблокували. Тому що люди почнуть писати правду. Розумієте, ось в чому справа. Крім того, ще купа інших проблем. У нас жодного на цілу величезну країну європейську немає жодного залу концертного, акустичного, сучасного, доброго. Це ганьба просто. Це люди, музиканти не виховуються в правильній акустиці. Люди втрачають голоси через неправильну акустику. Вони форсують, вони амортизують голоси швидше. До 40 літ вже у нас немає школи духових інструментів правильної, хорошої. Через що наші симфонічні оркестри конкурентоздатними стати не можуть в Європі. Оце питання, про яке я вже років 20-25 говорю, пишу десь там. І вас це болить? Ви це говорите, ну, звичайно, серцем? Тому що, щоб виступити в Берліні, скажімо, ми трубача шукали з цілої України, знайшли. Чи валторніста. Це ж ненормально, щоб до сьогоднішнього дня 25 років минуло вже України, і ми цю проблему там навіть, не то, що не вирішили, навіть не почали вирішувати. От слухаю вас, пане Мироне, і думаю, що на майбутні 25 років роботи ще дуже багато, але ми повинні вже починати це робити, якщо ми дійсно хочемо досягнути реальної незалежності і зайняти гідне місце на світовому політичному рівні. Абсолютно з вами згідно. І я дякую своєму гостеві, диригенту Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Мирону Юсиповичу. Нагадую, що з вами було Львівське радіо, програма «Львів музичний». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. За режисерським пультом Любов Назаркевич, монтаж Ольга Ільчук. Дякую вам.